початку повномасштабного вторгнення займалася мистецтвом, брала участь в художніх резиденціях, робила в Чернівцях кілька перформансів художніх, займалася ювеліркою. Виготовляла прекрасне замовлення індивідуальне, тобто в мене не тиражоване виробництво, не бізнес, просто мистецтво. Від початку повномасштабного вторгнення допомагала своїм братам і батьку, котрі знаходяться на війні, тому що вони пішли добровольцями ще в лютому. І ось в цієї осені батько попросив, щоб я знайшла, де можна придбати FPV-дрони і розібралась загалом, в якого виробника краще брати, які ціни. І коли я почалася досліджувати, я зрозуміла, що дуже великий ажіотаж на цю тему і дуже великі черги, навіть якщо знайти хорошого виробника. Відповідно, зрозуміла, що в таких маленьких кількостях, яким потрібно, а вони хотіли 5 дронів, буде набагато швидше, якщо я сама просто їх зроблю. Курс від Victory Drones. Ще проходила курс «Дрон у кожну хату». Поки переглядаєш матеріали, замовляєш, поки їдуть всі деталі. Ну, грубо кажучи, до того часу, як з AliExpress приїдуть деталі, ви вже курс пройдете, точно. На жаль, серйозну зброю ми можемо зараз тільки адвокатувати, випрошувати, це політичні рішення. А ось це те, на що кожна людина може вплинути, так чи інакше. Людям приємно потім отримувати фідбек від військових, знаєте, і знати, коли військові кажуть, знаєте, вашим дроном ми вчора підбили там російську бойову машину піхоти. І це спасло нам життя. Люди відчувають там залученість і те, що нашу спільну перемогу ми створюємо разом. От, маю зворотній зв'язок відео, як з бомбера влучали ворожий окоп. Кошти на закупівлю я збираю. Я роблю розіграші прикрас, які я виготовляю спеціально для розіграшів. Просто збираю кошти на Монобанку.